мені прийшлось трошки прерватися, не успіла вам сон же ж розказати. Так от, приснився мені сон. Значить, такий інтересний, іду я по полю, начебто, верніше не так, от, я приїхала на поле, приїхала машиною на поле для того, щоб мені треба там знайти якусь траву, якоби, от, знаєте, як для фітолічення, от це збирають травники, трави в определенне время, і от я вроді би приїхала в определенне время, що мені цю траву треба вирвати в определенне время, до сходу сонця і, значить, засушити її, і якоби, от для чогось вона мені там нужна була во сні, так, мені предположительно, от я помню. Значить, я заходжу, переступаю от через дорогу, наступаю на це поле, і подо мною я чувствую такий, знаєте, як шелест сухої трави. Я вроді опускаю голову, а це поле, воно повністю висохше. Знаєте, такого цвіта, як от саванна, такого от солом'яного цвіта. І я дивлюся, ну, как би так глазами провела, вроді ще тільки-тільки починає світати, погано видно. Я думаю, зараз подожду, зараз сонечко встане, і я побачу, значить, що там на тому полі твориться. Я дивлюсь, сонце встає, значить, і я дивлюсь, мені починає воно все освітляти, я дивлюся, що трава ця засохша повністю. Но, коли я придивилась, нагнулась пониже, в ній починають трава, ну я имею в виду трава не та, которая трава-мурава, а вот эти вот все полевые растения, цветочки разные, вот эти, знаете, як кустиками ростуть, все такое. И вот в цих цветочках польових, там, де йдуть отакі от веточки сухі, між ними, так як в розах, знаєте, між стеблем і лісточком, от появляється такий зародиш бубочка, із якого виростає нова, потім новий бутон рози. Так от, от оце, там, в цих от польових травах, польових цвітах, починають вилазити, вроді такі, вона сухий стоїть, цвітує, я думаю, ну все, хана, типа, висохло все. А ні, а там появилися такі маленькі росточки, зелененькі, почали прокльовуватися нові лістики, представляєте? І я така сама собі думаю, блін, ну це ж поки вони проклюнуться, це ж мені подождати треба. От, думаю, приїхала даром, спалила бензин даром, таке ж дороге зараз усе, це ж власне собі думаю. Ну, думаю, нічого, я подожду, це ж, видать, навірно, думаю, ночі йшов дощ, і дощ поміг возродитися, значить, цьому полю. І я така сама собі думаю, ладно, треба подождати, подожду, хай ще пару діньков, пару-тройку діньков воно зараз там, значить, от ці от лісточки вилізуть, і я буду знати, які растіння мені можна буде вже собі посушити потім на будуще. Да? Ну таке щось, коротше. Може, я немножко сумбурно розказую, ви ж розумієте, це ж не наяву, це ж сон, я от як пам'ятаю, так і розказую. І от це от, як інтерпретувати його, кіцюньки, а ну-ка, розказуйте мені. Як моє мнення, по моєму мненню, як я думаю, к чому воно, все-таки я вважаю, що це більше всього, що про обстановку в нашій країні. Це воно тут трещить, прикрутити треба. Ну от, як би, навірно, я так предполагаю, що от поле – це символ нашої многострадальної, я би сказала, землі, яка зараз потерпає від всіх обстрілів, оцих вражеських ракетних ударів і так далі. Но що в перспективі є надіжда на возрождення, що прокльовуватися почали оці от зелененькі лісточки, що не все потеряно, що не все засохло, я би так сказала. Як ви думаєте? Права я чи ні? Ну, я не думаю, що цей сон мені приснився в якомусь лічностному моєму плані. Хоча фіг його знає. Просто, що я очень, наверно, так, як і многі із нас, наверно, не многі, а всі із нас, українці, переживають цю всю ситуацію дуже болезненно. Поэтому я все-таки інтерпретую, що це сон от в такому глобальному масштабі мені приснився про глобальну проблему нашої країни, а не про щось моє лічне таке. Вот. Не знаю. І я проснулась на тому, що з мислю про те, що треба подождати. І я проснулась. Ну так. Чому би це? Ну, в принципі, сон, я так вважаю, возрождатися почало, це непогано. Якесь возрождення, якась нове, якийсь віток новий піде. От, по крайній мірі, якщо це мені приснилось, ну, в моїй житті, виходить. Побачимо, побачимо. Так, ну що,
Сейчас надо попробовать картошечку, може вона. Вона ж молоденька, тому же уже пока ми з вами тут про сон розговарювали. Ну-ка. Надо ж поймати її спочатку. Виловіть рибку із породи. О, готово. Можна кидати щаблик. Я пока міськаю ще немножечко минуточку, а я пока зделаю, заколочу яйце, щоб потім яйце кину, зараз в холодильнику возьму. Два яичка. Зямуха, коли їздив до доктора, то привіз яйця. Яйця просто, ну ви подивіться на ці яйця, взагалі манюсенькі такі, наче з-під куропатки якоїсь. Ні, ну, звісно, вони більше перепелиних, понятне діло, ну дуже маленькі. Два яйця. Два яєчка кину туди, уже в самому кінці. От у нас так в сім'ї прийнято. Мама моя завжди так робила, і я так роблю. Я так люблю, тому що тоді у борща такий, знаєте, яєчний привкус виходить. Ну, як по мені, це вкусно. Хтось, може, не любить, я вже казала. Отак от дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, а потім будемо коли виливати, я їх прямо там борщики колотить буду. А взагалі у нас бабушка утром для діда завжди варила, як вони казали, юшку. Ми теж з вами про це розговарювали не раз, що в різних регіонах по-разному називають хто суп, хто юшка, хто там перше блюдо. Юшка, наприклад, тут в цьому регіоні, в Поліссі, називають юшку, це уху, яку варять на берегу в казані, на кострі. От вони юшка називають, будемо варити юшку, це значить уха. А от в бабушкиному регіоні, в Сумської області, юшка – це значить суп, по утренній причому. Так от вона от діду дуже часто і густо варила просто, вона казала, картопляний супчик. Но туди входило в цей супчик картошка, завжди у неї була, значить, на смальці вона пасірувала багато моркові з лучком, з цибулькою, туди же, і заправляла отакими яйцями. Тобто нічого там, не м'яса не було, нічого, просто на смальці отакий от утренній запашний, він такий вкусний в неї завжди получався, із яйцом супчик. У нас якось, я ж кажу, в сім'ї ці яйця кладуть везде, і в суп, і в борщ, і зелений, ну не в красний, звісно. Так, бросаємо зараз щавлик, кипне щавель. Добавим яйца. Перше блюдо на сьогодні на обід зямушки готово. Готово. У мене був кусочок свинінки, м'яска. Без кості, не ребрышки. Обично я на ребрышках варю. А це був кусочок м'яса от стегна, такий невеличкий, якраз для борща то, що треба. От я його полчасика поварила, щоб воно хорошо проварилось, тому що там такі ну, я знала, що це в мене буде для першого блюда, тому я коли на сковородочці тушила м'яско, обрізала такі, знаєте, міста для поджарки на сковородці пом'якче, щоб по бирику пожарив, там де цибульки додавив, то все, от вже все, подливочка для гарнір зварив і готово. А ті, які більш жилеві такі міста були, я пообрізала. Думаю, буду перше блюдо варити, подольше бульйончик поварю, воно все розвариться, буде гуд. Так от воно зараз і пригодилось. Розварилось, бульйон супер вийшовся, і м'яско хорошо виварилось. Я маю в виду, що м'ягеньке. Так, ну що іще? Сметана в мене є до борща. Будемо тепер чекати тільки зямуху на обід. І все, покормлю його, а потім вже ближе к вечору, коли спаде жара, піду, треба клумбу прополоти і помідори, опять же, там тих помідорів, як кот наплакав, але ж довести до ума теж треба. Побачу, як сьогодні буде з погодою, тому що вже завтра, вроді би, як жара повинна спасти. Якщо буде і вечором дуже жарко, то я сьогодні не піду нічого, не полоти не буду, нічого. Уже тоді відкладу це на завтра. Знаєте як? Ай, дієту почну з завтрашнього дня, або з понеділка. Обично завжди ми всі починаємо, будемо сидіти на дієті з понедільника. Приходить понедільник, ой, ну це ще сьогодні, значить, вкусняшку треба ж доїсти, із вихідних днів там вже щось вкусненьке готувалось. Ну, по крайній мірі, у нас, особливо коли зимой, я на вихідні дні
всегда делаю якусь вкусняшку. Обязательно якусь картошку в печі, коли піч топиться. Или запікаю буженинку, или холодець варю, или то, или все. Короче, завжди з вихідних днів вкусняшки в домі водяться. І все. Доїдаєш вкусняшку, а там туди-сюди вже опять тиждень закінчився, а й опять в следующого понеділка. І так безконечно. Просто безконечно. Не знаю, ця боротьба з лишнім весом, це непосильний труд. Як у кого хватає сили волі на це все, не розумію. Ну, є люди, які вміють себе держати в руках. Я себе держати в руках не можу. Ну, що поділати. Так, значить, так є. Яка є, така є. Так, ну що, бросаємо яйця. Ну-ка. Ну давай немножечко огонек побольше, щоб быстрее. Бо кинула щавель і щось, знаєте, приглушило кипіння, приглушило. Сейчас ще раз попробую на соль, може бути, немножечко чогось добавлю. Ой, кицюньки, знаєте, що я ще забула кинути? Лаврушечку сейчас брошу. Ні, окей. Угу. Нічого не треба. Так, сейчас лавровий листочок треба кинути і треба... Ну, ні, не буду ніяку приправу. Я думаю, це буде лишнім. Ні, копчена паприка, я думаю, для зеленого борща вона не буде сочетатися з зеленим борщом. А от перчик чорненький, чуть-чуточку, для пікантного такого мазка можна додати. Це я так лаврушку шукала довго. От. Я не знаю, як ви, але я завжди лаврушечку от з пакетика завжди з поласкою. Привичка в мене така. Може, і не треба його споласкувати, але я завжди з поласкою. От таких пару лісточків. Кажуть, що лавровий ліст через 10 хвилин обов'язково треба виймати, тому що він потім горчинку дає. Не знаю, я ніколи не виймаю. Все нормально і... Звісно, якщо його самого непосередньо почати жувати, то він буде горький. А так, я думаю, що якщо його там два листочка таких маленьких, яка там горчинка може бути? Що я ще хотіла? Блін. Забула-мабула. Що я хотіла? Перчик добавлю в конце. Блін, забулася. Що я хотіла зробити? Прийшла до раковини. От що я хотіла зробити, кіцюні? А, що я хотіла зробити? З вами ж заговорилась. А цибульку я ж не кинула. Ще ж цибульку треба кинути. В сиром віді причому. Зажарювати не буду, я вже вам про це сказала. Тин-дин. І зараз добавлю ще, теж ж, бачите, з вами триндю. І оце ж так. Оце ж так робить щось і розговорювати. Оце ті стебельочки ж забула ще додати. Лістики кинула, ще вля, стебельочки не кинула. Затримділась. Це у нас така своя цибуля була. Та, що посаджена на зиму. Ми уїхали, і нас ж тут не було. Ми приїхали аж коли, ну, вже після того, як... після окупації. То викопали цю цибулю. Ми приїхали, ще вона була зелененька. Ми пользувалися, в салатик її додавала, все. Вот. А потом еще и вот выкупали вот такая вот для себя цибулька вполне подходит. Да, она невеличка, но своя есть. Пока не купляем цибулю. Своей пользуемся. Вот такие две штучки вполне достаточно. Да, конечно, я вам скажу так. Коли есть свой огород, це дуже прикольно, що є свої овочі. Це дуже прикольно. Не спорю з цим ні на йоту. Но! Для того, щоб вони були кіцюньки, ой, скільки труда треба вложити. Ну, у нас то тут який труд? Тут таке. Два на два, як говориться. А у людей же ж, які вирощують і картошку садять повномасштабно, і... Там і морку, і цибулю, і чеснок. Прямо у них там цілі, я не знаю, поля засаджені всякою всячиною. Це ж який тільки труд, щоб його виростити оце все. От. Ну. Люди цим займаються, їм це подобається.
Конечно, сейчас в данной обстановке, у кого есть якийсь клаптик землі, у кого не спитаю, всі сейчас ринулись садить, ну, понимаете, да, на зиму якісь, щоб були запаси свої, ніхто не знає, що буде цією зимою в связи з тим, що війна в стране. Естественно, что клаптик земли он выручает. И лениться нечего, а надо это все дело обрабатывать, садить, робить. Сейчас трошки кипне, добавим яйца. Вот. Ну, якось так у нас в цьом году вийшло, що ми дуже пізно заїхали. Ми аж в червні місяці приїхали сюди. От то, що я успіла посадити, кинути в землю, це кукурузу, огірки і помідори. Теж вам про це 100 раз розказувала. Обично у мене всіда морковка своя, бурячка немножечко я сію, теж в нас свій. Всього по чуть-чуть. Зелень, от у мене і рукола всіда. Рукола в мене не зійшла, салат у мене не зійшов. Чесно говоря, я якось вже і махнула рукою, думаю, не буду сіяти. Це опять все заново ждать, потім ти та поливай його, думаю, ой. В общем, якщо захочу в супермаркеті, в Іванкові ми були, так я от покупала, захотілося мені руколи, я такий маленький собі, упаковочку маленьку взяла. Я ділаю салатик з руколою, поливаю от таким от, де він, от ця штучка, от. Така класна, я так люблю от це, бальзамічний соус такий. Значить, рукола, яйцо варене, от этот вот соус, соєвий соус. Немножечко чесничка туди бросаю, мілко порубленого. І що я ще додаю? А і огурчик свіжий. Оце такий я салатик ділаю. От у мене, допустим, Єлена дуже любить кінзу, я вам розказувала про це. Вона ділає салат з кінзою і з тунцом. Огурці, помідори, тунець, кінза. Що вона ще туди додає? От я не пам'ятаю, чи кладе вона яйце, чи ні, чи то не пам'ятаю. Вона цей салат просто дуже-дуже-дуже часто. Кітюньки, прийшлось прерватися, тому що заповнилась пам'ять в телефоні. Ой, блін, скільки не купляй телефон, з якому не терабайт треба купити, напевно. То тоді буде хватати. Було 64 гігабайта, не хватало. 128, мені показалось, буде мало, візьму 256. Цей телефон 256. Все одно не хватає, постійно чищу. Так от, що ми? Ми повинні були кинути яйки. Отак от я просто лью їх і дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Отак колочу. Все. Готово. Дочь Попова. Ой, який ароматний борщик получився в мене. Зямушка буде їсти з удовольствием. Він любить зелений борщ. Так, телефоном показати вам, чи вам видно. А, вам видно і оттуда. Прекрасно видно, я бачу, що. От, зараз кипнуть яйця. Вони ж моментально сворачуються, варяться. От така от яїчна паутинка плаває. Придасть нашому борщику яїчний вкус. Все, вуаля. Блюдо готово. Ждемо зямушку на обід. Будем з вами досвідунькаться, а я пішла займатися другими ділами. Ой, діловуха. Все, цілую, люблю ваш Леон, все буде добре.